сервіс державною. Із 16 січня вся сфера обслуговування перейшла на українську мову, принаймні де-юре. Відтепер за законом у крамниці, салоні краси або ресторані до вас мають звертатися державною. Українською повинні бути також усі інструкції, меню та цінники. Змінити мову спілкування можна на прохання клієнта. Що ж відбувається де-факто і чи готові люди в переважно російськомовних регіонах, приміром, на півдні до такої українізації? Дивіться в матеріалі. Чека заставить це робити, як ви можете? Ну, ми живемо... Якщо навчається на русском, я навчаюся на русском. Дивіться. Ще зовсім недавно такі ситуації були буденністю, а зараз ви можете цілком законно вимагати, щоб вас обслуговували українською мовою. Тетяна працює в кав'ярні. До 16 січня розмовляла з клієнтами винятково російською. Нині ж працює за новими правилами. Трошки важкувато. Є багато людей, які спілкуються російською, їм так зручніше. Є, хто взагалі, є такі, хто взагалі не розуміє української. Будемо старатись, такі закони, такі правила. А поки деяких українців на законодавчому рівні привчають говорити українською, Казем, студент київського вишу та іранець за походженням, опановує її за власним бажанням уже п'ятий рік. Коли я хотів починати українську, вивчити мову, у мене було три варіанти. Російська, англійська і українська мова. Я вибирав українську, бо я живу в Україні. Але на вулиці я більше чую російську мову. Такої ж думки Олександр. Його компанія вже не один рік надає послуги організації освіти за кордоном. Для майбутніх студентів іноземних вишів головна вимога – це гарна англійська. Але розмову з клієнтами чоловік починає лише українською. Ми живемо в Україні, ми маємо поважати нашу державу, ми маємо поважати нашу мову. Тому ми надаємо перевагу спілкуванню українською мовою. А це вже Миколаїв. Вирушаємо перевірити, чи обслуговують тут українською. Курячі сосиски є? Тільки є тарочка і все. В цьому кіоску промовні нововведення знають, та виконувати їх не поспішають. Вони повинні все одно якісь дати, я знаю, що... Сколько они? Хотя бы недели две на адаптацию. Молодец. Все русскоязычные. Клієнти здебільшого російськомовні. Головний аргумент працівників миколаївської сфери послуг. Навіть переважна частина рекламних щитів та вивісок досі не перекладені. Ще не встигли. На деяких точках вже перевісили меню, а на цій ще не встигли. В цьому ресторані, окрім місцевих відвідувачів, орієнтуються також на туристів, тож обслуговують клієнтів трьома мовами. Але, зізнаються, деяким працівникам державну ще треба підтягти. Ми зараз в пошуку якихось онлайн-курсів, які могли б допомогти краще спілкуватися з більш вільно. Відтепер, якщо вам відмовили у наданні послуг українською, можна звернутися зі скаргою до мовного омбудсмена. Якщо скарга вмотивована, то заклад має усунути порушення протягом місяця. Якщо ж його співробітники повторно знехтують державною мовою протягом року, то на компанію чекає штраф від 5100 гривень до 6800 гривень. Марія Кагал, Марина Михайловська, Станіслав Кухарчук. Подробиці, телеканал «Інтер».